Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо про те, де мамі взяти час на турботу про себе. Ми вже з'ясували, що нам обов'язково потрібні сили щодня. І якщо ми не будемо поповнювати свої сили, то просто захочемо втекти світ за очі, здати дітей бабусям, няням, в дитсадок, школу чи взагалі не захочемо більше мати дітей. Ми не зможемо побудувати хороші стосунки в шлюбі, якщо не матимемо сил. А якщо ми будемо обезсиленими жінками, то нам ніколи не світить бути справжніми дружинами, господинями, якими хотів би бачити нас Бог. А все через те, що ми не робимо щоденних маленьких кроків для підтримки своїх сил. Нам потрібно навчитися поповнювати свої сили щодня. Хай ця порція пального буде невеликою, але повинно це відбуватися регулярно. Не потрібно приносити жертви, про які нас ніхто не просить. Нікому не потрібне наше підірване здоров'я, зруйновані стосунки чи порожні голови. Заправляйтесь заздалегідь, тоді ви ніколи не опинитесь посеред дороги без пального в баку вашої машини. Штовхати автомобіль чи буксирувати його до заправки набагато складніше і дорожче, ніж долити бензину в бак, коли він напівпорожній, чи не так? Звичайно, спланувати день так, щоб усім догодити та ще й час на себе залишити – це нелегко. Проте, коли є мета, засоби завжди знайдуться. Тому не витрачаймо багато часу на роздуми про проблеми, а подумаємо краще про можливості, які є в нас для того, щоб попіклуватись про себе прямо сьогодні. План мінімум – турботи про себе. Для того, щоб ви зрозуміли, що насправді ви можете зробити для себе дуже багато і прямо сьогодні, я наведу вам приблизний план мінімум ваших дій щодо турботи про себе. Розподілимо день на 3 частини – ранок, день і вечір. Ранок. Ми можемо встати і перш за все привести себе в порядок. Банально почистити зуби, причесатися, зняти піжаму і одягнути домашню футболку чи спортивні штани або якийсь симпатичний халатик. Навіть з маленьким дитям на руках можна зранку привести себе в порядок. Зробивши цей мінімум, у нас буде зовсім інший настрій. Ми інакше будемо сприймати все, що відбувається. А якщо ваші діти зранку ще сплять, ви навіть встигнете навіть провести час із Богом. Далі, після цього, потрібно зробити справи, які дозволять вам підготуватись до вечора, тобто подумати, що потрібно виконати зранку, щоб розвантажити вечір. Далі беремо день. В першій половині дня, як правило, у більшості мам з дітками проходить денна прогулянка. Тому з метою турботи про себе гуляйте з дитиною там, де вам подобається. Не переварюйте пісочницю, не йдіть у пісочницю. Підіть в парк, зоопарк чи до якогось красивого скверу. Подумайте, де саме вам було б цікаво і приємно провести цей час. Дитині буде добре там, де добре вам. Повірте, що це так. Намагаємося, щоб тривалий денний сон був удома, а не на прогулянці у візочку. Погуляти з візочком можна і вранці чи ввечері. Але якщо дитина спить вдень вдома, то ми можемо відпочивати разом з нею, присвячуючи час собі. Зміниш себе – зміниш свою родину. Зміниш родину – зміниш світ. В ефірі програма «Мама без вихідних». Дуже важливо запланувати, що ми хочемо робити під час цього денного сну дитини. Спати, читати, переглядати фільм, займатись хобі і все підготувати для цього наперед. Для того, щоб одразу зайнятися потрібною справою, коли дитина лише засне, а не без мети блукати інтернетом чи довго думати, чого ж вам більше хочеться для відпочинку. Далі переходимо до вечора. Виконуючи вечірні справи, нам варто підготуватись до завтрашнього дня. Багато зробленого з вечора полегшить вам ранок наступного дня. Тому підготуйте одяг для себе та дітей.
Підготуйте все для сніданку чи навіть частково його приготуйте. Помийте посуд і залишіть порожню раковину, що теж є дуже важливою підготовкою до ранку. А самі в цей час відпочити чи провести час із чоловіком. І ще дуже важливий момент. Важливо лягти спати в пристойний час, не надто пізно для того, щоб ви могли добре виспатись. Такий план мінімум у більшості випадків реальний для будь-якої мами з будь-якою дитиною чи з будь-якою їх кількістю. Якщо намагатися дотримуватись цієї схеми, то вам стане набагато легше. Навіть якщо починати з вироблення звички чогось одного, наприклад, привести себе в порядок зранку, наше життя почне змінюватись на краще. Тож давайте складемо план мінімум турботи про себе. Подумайте і запишіть, що ви вже сьогодні могли б зробити для себе, виходячи з нашого плану мінімуму вранці, вдень і ввечері. Далі нам необхідно розчистити простір для турботи про себе. Для того, щоб у вас з'явився час для важливих справ, необхідно розчистити поле для діяльності. Проаналізуйте, на що ви витрачаєте час щодня, і позбавтесь всього зайвого та неважливого для вас. Ми не можемо встигнути все, тож нам життєво необхідно навчитись встигати головне. Турботу про себе і поповнення своїх сил дуже легко відкласти на потім, бо в нас, як правило, дуже багато інших насущних і більш легких справ. Часто для того, щоб поповнити свої сили, потрібно зробити свідоме зусилля і спеціально виділити конкретний час. Перш за все, для розчистки майданчика нам необхідно позбавитись пожирачів часу. Саме вони, ріднесенькі, крадуть у нас час і сили, які ми можемо присвятити розвитку свого духовного життя, своєму здоров'ю, навчанню чи наповненню посудини любові. Запам'ятаємо міцно-приміцно. Час, відданий пожирачам часу, інтернет, телефон, читанню за поєм, телефонним балачкам – це не турбота про себе. Час, з'їдений пожирачами часу – це хвилини, години, дні і тижні, викреслені з вашого життя. Не до цього нас закликає Бог. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Якщо для того, щоб розслабитись після робочого дня, вам потрібно 30 хвилин пороздивлятись новини в соціальній мережі, це нормально і може бути навіть корисно. Але якщо ви не закриваєте Facebook протягом дня і в цілому витрачаєте на спілкування в ньому 2-3 години, це вже залежність і ви маєте справу з пожирачем часу. Все добре в міру, а от пожирачі часу цієї міри не знають. Вони можуть висмикнути вас з будь-якої важливої справи, не дають вам зайнятися тим, що ви насправді запланували. Вони крадуть ваш час та емоції. І що характерно, після кількох годин, відданих пожирачам, ви навіть точно не пам'ятаєте, що ви робили, де були, про що спілкувались і навіщо це все вам потрібне. Тож давайте позбавимось пожирачів часу. Подумайте і запишіть. Які пожирачі часу в мене є? Скільки часу загалом протягом дня у мене відбирають ці пожирачі? Чим важливим ви б хотіли зайнятися в цей час? Що ви можете зробити для того, щоб боротися з цим пожирачем часу? Яким буде ваш перший крок сьогодні для того, щоб перемогти пожирачів часу? Коли ви позбавитесь пожирачів часу, у вас з'явиться хороший резерв часу для того, щоб якісно поповнювати свої сили, а не просто перебиватись чим-небудь. Плануємо відпочинок і наповнення себе. А зараз саме час для того, щоб перейти до практичного і регулярного поповнення своїх сил. Якщо ми з вами не заплануємо час для турботи про себе, якщо не впишемо до нашого календаря конкретних дій для поповнення своїх сил, то швидше за все наші добрі наміри так і залишаться на папері. Ось які ідеї допоможуть вам втілити в життя все задумане. Головні справи повинні бути на першому місці. Далі. Нагороджуйте себе відпочинком за виконаний блок роботи. І останнє, детально плануйте відпочинок, тоді він вдасться. Зараз давайте все це розберемо.
головні справи повинні бути на першому місці. Починайте день з внеску у ваше духовне життя і фізичне здоров'я. Якщо ви зранку проведете час з Богом і зробите зарядку чи пробіжку, це зарядить вас духовними і фізичними силами на цілий день. Ранок – найкращий час для такої підзаправки, тому впишіть ці ранкові справи до свого розпорядку дня. Поділюся з вами ще одною таємницею. Для того, щоб у вас вийшло присвятити зранку час душі і тілу, ви повинні попіклуватись про це з вечора. Вимийте посуд і приберіть у кухні, щоб зранку прийти в проміння сходу сонця, а не на звалище. Далі, приготуйте одяг на завтра. Потурбуйтесь про сніданок з вечора. І найголовніше, лягайте спати не пізно. В ідеалі о 22-23 годині, щоб встати о 5-6 годині ранку. Нагороджуйте себе відпочинком за виконаний блок роботи. Беріть приклад із свого серця. Ви знаєте, що людське серце ніколи не зупиняється, чи не йде у відпустку, щоб перепочити. То як же воно може витримати такий ритм роботи? Справа в тому, що наше серце відпочиває під час роботи, не роблячи зупинок. Одне із сердечних скорочень повільніше, ніж інші, тому серце встигає розслабитись і відпочити між ударами. Те ж саме потрібно робити і нам. Знайдіть швидкі способи відновлення сил на кожен день. Не потрібно чекати відпустки чи навіть вихідних. Дозвольте собі розслабитись і підзарядитись протягом дня. Ось що ви можете зробити. Нагороджуйте себе 10-15 хвилинним відпочинком чи зміною роду діяльності після кожного блоку виконаної роботи. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Пам'ятаєте, що ми говорили з вами про три блоки – ранок, день і вечір. Всередині чи в кінці кожного дня заплануйте мінімум 30 хвилин особистого відпочинку, щоб прийняти ванну, полежати, почитати чи прогулятися. Детально плануйте свій відпочинок, тоді він буде вдалим. Максимально конкретно плануйте, що ви будете робити в свої законні 30-60 хвилин відпочинку щодня та на вихідних. Складіть перелік справ, які допоможуть вам попіклуватись про тіло, серце, душу, розум, і вибирайте заздалегідь, чим конкретно ви займетесь під час відпочинку. Коли ви чітко знаєте, на що конкретно виділяєте час, вам буде простіше це зробити. Все підготувати, знайти помічників, відкласти інші справи і приділити час собі, а не займатися чим попало. Давайте складемо розпорядок дня. Складіть розпорядок дня з врахуванням турботи про себе. Обов'язково впишіть до вашого денного графіку ранковий моціон, перепочинок в день, вечірній відпочинок і підготовку до наступного ранку. І пам'ятаємо, давайте діяти і не здаватися. Коли ми точно знаємо те, як попіклуватись про себе, і в нас уже є готовий план дій, залишається лише одне – діяти. Настав час відкласти в бік все інше і робити те, що правильно і корисно, а не те, що легко і чого хочеться. Для регулярного поповнення своїх сил потрібна дисципліна і мотивація. Адже турбота про себе вам не завжди буде даватись легко. І що найпарадоксальніше, не завжди ваші близькі люди будуть у захопленні від вашого прагнення поповнювати ваші сили. Якщо ви раніше лише те і робили, що віддавали та віддавали, ваші близькі можуть бути морально не готові до того, що вам, дорога мама трьох маленьких дітей, потрібно щодня 30 хвилин побути наодинці з собою, без дітей і домашніх справ. Якщо ви раніше ніколи не вставали о 5 годині ранку, щоб наповнитись духовно і зробити зарядку, то ваші близькі можуть спочатку крутити пальцем біля скроні і навіть посміюватись над вами. Але ви не здавайтесь, дійте. Нема нічого дивного в тому, що вам доведеться боротися за правильний спосіб життя. Вам доведеться відстоювати ваші правильні рішення, оскільки світ робитиме спроби вдавити вас назад і знову вичавити як лимон. Саме з цієї причини вам необхідно навчитися діяти, не зважаючи ні на що, і шукати Божої допомоги. Ви запланували час для свого відпочинку на вечір.
приготували все, що вам було необхідно, організували близьких так, щоб вони змогли протриматись цей час без вас. І ось цей час настав. Повірте, саме в цей момент у вас з'явиться купа незакінчених справ. Вам буде набридати телефон, і ви згадаєте, що саме забули доробити по роботі. Так ось, якщо ці справи не загрожують вашому життю і здоров'ю, то відкладіть їх і попіклуйтесь про себе. Відпочиньте, відновіться, зарядіться, і через 30 хвилин ви зможете повернутися до всіх своїх незавершених справ з новими силами і з ентузіазмом. Ми можемо по-справжньому добре піклуватись про свою сім'ю, лише коли самі наповнені силами. Давайте наповнювати себе, щоб ми могли віддавати іншим. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою нам все вдасться. Нехай Бог наповнить вас силою та любов'ю, щоб ви стали серцем родини і могли піклуватись про ваших дітей, чоловіка і дім. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.